Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Оволодіти технікою масажу може кожен, так стверджує гость, яка прийшла до нашої студії. Це Аліна Писаренко. Косметологиня, лікарка, масажистка, викладачка курсів масажу. Тож ми сьогодні зможемо про все і одразу поговорити і дізнатися, чи справді кожна людина має в собі такі здібності оволодіння технікою масажу. Тож, наскільки це виправдано? Техніка, чи може людина самотужки це зробити і наскільки це в житті їй знадобиться. Вітаю вас, пані Аліно, добрий день. Вітаю, дуже рада прийти до вас в гості. Навзаєм, чекали вас. Дякую. З приводу техніки масажу, тож, чи треба нам це зробити самотужки, для чого, навіщо? Ну, я взагалі вважаю, що такі ось види лікувального масажу, як самомасаж, наприклад, чи масаж, коли ти можеш сам зробити масаж комусь із рідних та близьких, так, коли є така потреба і в тебе є навички і здібності, то це дуже добре. Тобто, окрім того, що ти можеш цим заробляти гроші, можеш бути фаховим спеціалістом, ти ще можеш і сам це навчитися робити. Це складно взагалі? Так, це вірно. Багато людей приходить навчитись для себе, для своєї родини, але і багато після цього стають професіоналами. Вони так зацікавлюються масажем, що починають вже, як їх професія стає. Так, що так, це так. Переводять такі навички на інший професійний рівень. А що потрібно для того, щоб оволодіти технікою? Техніки весь час змінюються. От ми пам'ятаємо, що колись, коли були початкові техніки, які ми брали з інших країн, так, і могли оволодіти масажем, а потім все це змінювалося час від часу, і додавалися якісь технічні навички зовсім інші, і люди, які справді в цій темі, в цій сфері давно і дуже влучно працюють, і вже багато років цим займаються, вони насправді вдосконалюються і набираються більше здібностей, так, вони набираються технічних навичок і вивчають різні характеристики, що може вплинути, як та саме, що треба робити з цим масажем. А з приводу от вас взагалі, як ви вважаєте, чи потрібно вчитися і вдосконалюватися весь час, чи можна вивчити ту базову техніку, яка вам знадобиться, і протягом життя ви зможете її використовувати і справді вдосконалювати те, що ви вже вмієте? Я вважаю, що спочатку треба навчитись класичному масажу, класичним прийомам, для того, щоб ваша техніка була досконала. Без базової освіти, як і в інших спеціальностях, неможливо вивчити інші різні напрями масажу. Коли ви добре володіли всіми прийомами класичного масажу, вам вже буде не так складно опановувати інші види масажу. Тому і масажу треба вчитись не просто по відео в інтернеті, а треба приходити на курси під наглядом досвідченого викладача для того, щоб правильно у вас була правильна техніка, для того, щоб ви і виконували правильно різні прийоми, і для того, щоб ви себе захистили, ваша ергономіка, ваша, як ви будете виконувати всі прийоми масажу, щоб ви як фахівець могли довго працювати. Тому що масаж ми робимо своїми руками, і треба їх теж захищати, так, і своє тіло берегти. Ну, тобто не нашкодити ні собі, ні людям, так, як то кажуть. Так, це дуже вірно. І це було б дуже добре, якби фахівці отак вміли, знали, що треба робити з самого початку. Бо коли будь-яка людина починає ставати на той чи інший шлях, то, звичайно, треба її правильно направити. Ви ось займаєтесь тим, що вчите усіх бажаючих, і люди можуть прийти до вас і навчитися всьому, що необхідно. Ось ви вже почали говорити про класичний масаж, про те, з чого люди починають. Що потім додають вони до своєї практики? Наскільки розширюються горизонти, коли вони починають займатися масажем?
Ну, зараз ви вірно сказали, зараз ми приймаємо досвід всього світу, і в нас з'являється багато дуже цікавих напрямів масажу. Ну, для того, щоб їм оволодіти і в своїй практиці застосовувати, треба також знання анатомії і фізіології. Ми завжди обов'язково даємо основи анатомії і фізіології для того, щоб масажисти далі в цьому напрямку вдосконалювався. І коли ви знаєте фізіологію, анатомію, ви більш детально підходите до вивчення різних технік. Кожна техніка повинна бути обґрунтована. Для чого ми це робимо? Да? Як це буде впливати на організм людини? Кожна техніка повинна мати під собою підґрунтя. Для чого? Яка мета цієї техніки? А так багато зараз. Ну так, дивіться, якщо, наприклад, ми вже навчилися трошки чомусь, так, вивчили класичний масаж, наприклад, маємо знання з ергономіки, знаємо фізіологію людини, вже розуміємось на анатомії, це, в принципі, такі базові основи, на які може опиратися будь-яка людина, так? Вона це знає вже. І ось у когось із ваших рідних заболіла спина. Що тоді робити? Треба, ти розумієш, що ага, я можу допомогти, я зараз візьмусь за цю справу, і, а головне не зіпсувати ж нічого, так? Не нашкодити, бо це ж справді серйозна справа. Хто знає, що там з тою спиною, може людина просто застудилася, так? А ми вже починаємо тут приміняти свої навички. Ось наскільки тут є та межа, знаєте, коли можна собі дозволити, а коли краще вже нехай подивиться лікар спочатку, а потім вже ми почнемо братись до справи. Так, це теж головне питання, тому що коли приходить людина на курси масажу, перше заняття ми розбираємо протипокази до масажу, кому ми не будемо робити масаж. І в такому випадку треба продіагностувати, так, можемо ми масаж або треба до лікаря. Коли болить спина, то обов'язково, якщо це вперше і людина не знає, чому в неї болить спина, треба до лікаря обстежитись і тоді вже знати, як робити масаж. І це теж питання до того, що я вважаю, що масаж повинен бути профілактичний більш, тому що коли щось вже болить, коли це лікувальний масаж, там є багато протипоказів. Бачите, треба дуже обережно підходити до будь-якої справи. Рідні ваші, так, чи це просто знайомі, чи хто б там не був, але ж якщо ми неправильно зробимо, неправильно підійдемо до цього питання, то це насправді може потім дуже серйозно відобразитися на усьому житті. І людина, яка прийшла до вас по допомогу, може отримати інші показники, так, з якими потім буде важко жити. Ну, пані Аліно, я знаю точно, що у вас професійний підхід. Ви дуже ретельно ставитесь і до навчання, і до того, які люди до вас підходять, і як можна навчитися, і чому можна навчитися. Тобто, ось тут взагалі є декілька етапів, які треба пройти. Ну, от перший, ми про нього поговорили вже сьогодні, ми вже сказали, що потрібно для того, щоб мати базу, так? Потім що далі? Як людина може вдосконалюватись і який наступний етап? І коли можна сказати, що все, я вже фахівець? Коли фахівець, це як і в медицині, ніколи не можна. Це життя. Це життя, так. Ти працюєш і все одно є таке відчуття, що ти чогось не знаєш, що ще багато чого треба знати. Тому вдосконалюватись треба завжди. Навчатись зараз дуже цікаве є навчання. В нашому місті кожного року проходить чемпіонат по масажу. Це теж дуже цікава, відкрита площадка, де можна навчатись. Приїжджають з всієї України. А якщо новачок, людина, теж можна поїхати туди? Так, є. І наша школа теж приймала участь. Цього року не було, на жаль. А так, ми приймаємо участь. Є для новачків, є для професіоналів. І можна свої навички застосувати, показати, навчитись. Багато цікавих школ є і в нашому місті, де можна навчатись.
навчатись у професіоналів і вдосконалюватись. Угу. Ну так, зараз дуже багато фахівців, у нашому місті їх досить таки багато, і вони на дуже високому рівні. Тобто, що можна відмітити з приводу масажу, з приводу взагалі підходу до цієї справи, то це дуже добре, і ми справді пишаємось тими фахівцями, які є на сьогодні. І що дуже добре, що ось якраз в нашому місті відбуваються такі, знаєте, найсерйозніші такі події, пов'язані з технікою, з розробкою різних методик, так, і є ті люди, які можуть ще і багато чого показати, донести. І добре, що можна так от прийти, повчитися і отримати. Ну, я не говорю зараз про сертифікат, бо насправді сертифікат без навичок, він нічого не вартий. Треба, щоб одне відповідало за інше. Особливо в масажі. Тому що завжди в тебе скажуть, покажи, що ти вмієш робити. Ну так, окрім того, що в тебе є. Якщо вже ми будемо підходити зараз взагалі до основ, то, наприклад, лікарі східної медицини, вони не беруться за ваше лікування, там, щоб у вас не боліло, поки не обстежать вашу спину, так? Поки не подивляться, наскільки ви рівно сидите, там, чи ходите, чи що у вас там, чи нічого у вас не болить. Так? Ось з того починається лікування кожної людини. Як ви вважаєте, чи така практика, вона може бути приміненою і у нас, наприклад, так? І як масажисти до цього ставляться? І лікарі, мануальні терапевти, що вони можуть з цього приводу додати? І взагалі, чи вважаєте ви це вірним підходом? Про хребет. Більше про хребет. Про хребет. Ну, це захворювання, мабуть, таке, ну, найбільш поширене. Ми мало зараз рухаємось, багато наша праця пов'язана з сидінням, і тому проблеми зі хребтом – це дуже розповсюджені. І тут повинна бути профілактика. І навіть ця вся профілактика повинна йти з дитинства. Тому що коли ми вже дорослі, це набагато важче. І це зараз ми теж, це треба багато зусиль зосередити. Масаж в такому випадку – це одна частина тільки реабілітації. Якщо є якісь захворювання хребта, це підхід зараз і реабілітація, ціла спеціальність в Україні формується. Це не тільки масаж, це і лікувальна фізкультура, це навіть перше, те, де ми лінимось, і багато людей не сприймають ці вправи так серйозно. Обов'язково треба це, щоб було все в комплексі. І починати з дитинства. Обов'язково в дитинстві приділяти увагу правильному сидінню, достатньому фізичному навантаженню. Якщо дитина навчилася правильно сидіти, рівненько, розуміє, що шия не ось так біля телефону, так, а трошки рівніше і подалі. Ну, наприклад, так, це такі перші, мабуть, дзвіночки, коли ми бачимо, як наші діти сидять хоча б, так? І ми вже повинні на це звертати увагу. А якщо цього немає і людина ось так буде сидіти все своє життя, то вона потім отримає дуже серйозні проблеми, які вирівняти вже, можливо, і можна, але складніше набагато. Так. І батьки повинні звертати увагу і вчасно звертатись за допомогою того, щоб не було ні сколіотичної осанки, не розвивався сколіоз, постановка стопи, займатися з профілактикою плоскої стопи. Ці всім повинні займатися батьки, зараз мало хто зверне на цю увагу. І в дитячому віці масаж дуже широко застосовується, особливо на першому році життя, обов'язково всім діткам треба робити масаж і гімнастикою. Добре, якщо батьки це роблять, тому що це такий дуже емоційний контакт, коли батьки роблять масаж. Всім діткам треба робити масаж до першого року життя. Це
покращить їх м'язову систему, імунну систему. І тоді вони будуть підготовлені для того, щоб сидіти, ходити. Вся їх система і м'язи будуть підготовлені. Угу. Ну, діткам маленьким, їм же частіше треба робити масаж, так? Можна так, сказати, що це весь кожного час. Дня, кожного дня. Все. А коли весь діти час. Вже починають дорослішати, ну і стають вже дорослими людьми, так, то ми тоді розуміємо, що у нас хоча б 10 днів курсом можна зробити масаж, так, не так часто. Чи це, чи можна було б частіше, якби така була можливість? Так, зараз підхід, мабуть, навіть такий відходить, що треба там раз в рік зробити 10 масажів. Ні, я вважаю, що треба масаж робити дуже добре, як кожного тижня. Якщо ви кожного тижня будете приходити на масаж, і ваша імунна система буде добре працювати, і ваш емоційний стан. Це знімає психоемоційне напруження, підвищує вашу працездатність. І тому краще, щоб масаж був профілактичний в вашому житті завжди. А особливо, якщо спортом займаються діти і дорослі, там масаж, спортивний масаж, він обов'язковий. Угу. Треба знімати навантаження з м'язів, і тоді це покращить результати. Так, я собі просто зараз уявила, от як би було добре, якби у нас така була можливість, кожного тижня робити масаж, так? І наскільки це покращить ваш стан, у вас з'явиться інший настрій, ви зможете легше почувати себе, так? Не буде таких зажимів, десь, може, ми неправильно лежали, спали, так? За ніч може бути теж от дуже неприємна ситуація, коли там зранку щось тягне, так? І якщо ми зробили зарядочку невеличку, то це добре нам в плюс, а якщо ми ще й цього не зробили, то ми можемо тиждень ходити з проблемою, і ось тут вже погано звертаємо увагу на усе, що з нами відбувається. У нас погіршується самопочуття, ми гірше працюємо, так, і поспішаємо додому, щоб теж полежати, так, відпочити. А було б добре, якби зовсім інакшим був підхід до, так, усього. Пані Аліно, я от хотіла наостанок запитати вас про те, що зараз ось існує дуже багато видів різних масажів, так? Антицелулітний за допомогою різних там равликів, якихось, не знаю, там технік і обгортань, і все разом люди сплюсовують і потім чекають на результат. Ось як ви вважаєте, чи це просто такий рекламний хід, чи що тут відбувається? Кажуть, що взагалі антицелулітного масажу не існує, тобто це інша система, ось відповідає. Тобто це так більше до фейку. Це правда чи ні? Масажів багато, да, ми з вами казали, зі всього світу зараз ми переймаємо досвід. Головне, щоб вони були обґрунтовані, чому ми їх застосовуємо. Так? І підхід до тих же антицелюлітних масажів повинен бути індивідуальний, тому що не завжди треба спочатку працювати з жировою тканиною, так, в основі целюліту лежить порушення лімфатичного системи відтоку і кровообігу. Тому вам, може, комусь потрібен лімфодренажний масаж спочатку, а потім антицелюлітний, коли ми з жировою тканиною боремося. Потім, може, для стимуляції м'язів. І якщо це буде пов'язано, як масаж, це тільки частина буде комплексного підходу, то тоді буде результат. І це фізичне навантаження, і дієта, і тоді дійсно буде результат. Тому, якщо казати там один антицелюлітний масаж, якщо робити, тоді, да, може, хтось скаже, нема результату, і він не працює. Працює, якщо це індивідуальний підхід, в залежності від стану і ситуації, і тоді різні масажі, а ті, які ви обгортання, да, теж сказали, або ще якісь екзотичні масажі, це спа-масажі, це
такі профілактичні масажі для підняття настрою, для покращення пружності шкіри. Якщо у вас гарний настрій, у вас все буде добре по життю, тому і всі техніки масажу можуть бути застосовані. Головне обґрунтовано. Пані Аліна, за комплексний підхід. І це так. Дуже добре, дуже професійний підхід. І я знаю, що ви вчите людей саме тому, щоб підходити справді ось так обережно до кожної людини з її проблемою. Щоб людина не просто прийшла і те, що вона захотіла на сьогоднішній день, те, що їй здається, ви їй зробили, а ви ретельно дізнаєтесь, в чому проблема, чому саме ви прийшли з цим питанням. І потім рекомендації ваші вже можуть відходити від того, з чим прийшла людина. Тобто можуть різнитися, але це все дуже обґрунтовано і це зрозуміло, чому саме так ви можете порекомендувати. Дуже дякую вам за ваш підхід, за те, що ви зараз на сьогоднішній день нам порекомендували. І якщо вже ми хочемо навчитись чомусь, якщо ми хочемо, щоб ми вдосконалювалися і в техніці масажу, то насправді ми тепер розуміємо, що це така серйозна справа, до якої просто так не можна підходити. Треба знати, що вам потрібно вчитись. Так, треба мати навички із медицини, так, із фізіології, із ергономіки, із анатомії, так, а вже потім, вже аж тоді тільки приступати вже до такої найкращої процедури, мабуть, так, яка, можливо, пов'яже ваше життя і професійно вас зробить масажистом. Тому я усім бажаю прийти до того єдиного, що вам хочеться на сьогоднішній день, так, ну і справді, щоб той масаж, який є у вашому житті, щоб він теж приносив задоволення і був дуже професійним. Дякую вам, пані Аліно. Будемо чекати ще вас у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.